Усе гаразд? Так, порядок, але трохи нервуюся. А зовні? Ніколи не сказала б. Я просто не хочу облажатися. Ти готувався до цієї наради півроку. Ти найкращий. У мене важливе запитання. Кого любить тато? Мене! Кого любить тато? Мене! Точно, тато піде заробляти на хліб з маслом. Гидота. Містер Сойер, вашим рідним у нас подобається? Надзвичайно. Ми чекали, що нам дадуть цілий поверх. Що скажете про будівлю після аналізу безпеки? Я вас благаю. Ви питаєте думки в охоронця? Прошу. Перлина – найвища і найдосконаліша будівля на світі. Ви збудували вертикальне місто. Та водночас це найскладніше завдання з точки зору охорони, яке переді мною ставили. Ми думали, цей поверх порожній. Я теж. Будівля заплутана за структурою і разом з тим піднесена на 240 поверхів угору. Невідомо, що робити у критичній ситуації. Проте я ж просто славнозвісний охоронець. Тож кого цікавить моя думка? Що сталося? На 96-му пожежа. Усе буде добре, я вам обіцяю. Ні-ні-ні-ні-ні! Тату! Скажи мені, ти сильно любиш свою сім'ю? Якщо ми виберемося, ви скажете мені правду. Цю будівлю обрали не випадково. Моя сім'я – це єдине, що має для мене значення.